Доброго дня усім. Вітаю вас у студії телеканалу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Серта, і ми починаємо. Плакат як вид мистецтва з'явився відносно недавно, але за його допомогою можна виразити ідею та зміст. Саме про те, як розвивається плакат і взагалі про фестиваль дизайнерського мистецтва, будемо говорити з Анатолієм Меньківим, який прийшов сьогодні до нашої студії художником, директором міжнародного фестивалю дизайну. А пан Анатолій – голова міжнародної спілки дизайнерів. І я дуже рада, що саме ви прийшли сьогодні до нашої студії. Це така неймовірна подія, бо таких фестивалів в Україні немає. Це один він єдиний такий міжнародний фестиваль. Люди з усього світу можуть взяти в ньому участь. Насправді, як вам вдалося дійти до того, щоб, я маю на увазі, створити таке масштабне дійство? Насправді, дуже багато робіт привозять, присилають люди з усього світу. Ось тут починається питання, як можна було самотужки це зробити? Добрий день. Знаєте, фестиваль вже існує 16 років. Вот 17-й год будем проводить, уже 17-й фестиваль наш там, который будет посвящен иллюстрации. Это биеннале, и сейчас фестиваль, он работает в двух направлениях. Это предметный графический дизайн, плюс плакат и иллюстрация. Второе направление. Вот на сегодняшний день вы можете ознакомиться с довольно-таки очень интересными работами в плане графического и предметного дизайна в нашей центральной библиотеке. Там до сих пор проходит выставка предметного и графического дизайна, на которой вы можете увидеть работы довольно-таки очень знаменитых дизайнеров и работы с 26 стран. 26 країн взяли участь у фестивалі. І який, от я хочу ще повторити, проходить саме у Дніпрі. І насправді це така дуже серйозна подія. Вдалося отак от вже поспіль 17 років все це створювати і підтримувати. Бо, знаєте, можна створити один раз, але на наступний раз вже не вистачить сил. Согласен. Дуже багато фестивалів, які були в Україні, вони існували 2-3 роки і вмирали там. Да? Там, ну, знаєте, я сам удивляюсь, чому наш фестиваль ще живе. Я дуже хочу, щоб він і далі продовжував своє життя. Це для мене нонсенс по одній причині, тому що я не думав, що він буде такий довгоіграючий і що це буде цікаво нашим колегам, нашим дизайнерам, художникам, які приймають участь в цьому. Ведь ми багато разів хотіли його взагалі закрити, щоб більше к нему не возвращатися. Ну, не получается по одной причине, потому что очень большое количество звонков, писем идет на фестиваль и просят, чтобы мы продолжали этот фестиваль. И люди уже настолько втянулись в эту работу, и им настолько близок стал этот фестиваль, это уже, можно сказать, что-то такое родное для них. И они, у нас 240 художників, дизайнерів приймають участь. 240 художників. Це просто уявити неможливо. Переглянути навіть кожного по одній роботі. Візьмемо так, а вони ж присилають не одну роботу, так? Звісно, вони присилають по кілька робот. І плюс люди настільки втягнулися в цей фестиваль, і настільки їм він став близок і родним, що, допустимо, у нас буде в ноябре иллюстрация, а уже с сегодняшнего дня они начинают нам слать работы. То у нас получаем работы, когда он будет этот фит, иллюстрация, но работы уже начинаем посылать, то есть получать. Бачите, як добре. Насправді, це супер.
супер, коли з'являються художники, коли вони доповнюють взагалі усю колекцію робіт, коли з'являються нові імена. Дуже часто ми не знаємо, ми не можемо зрозуміти, де ж нові люди, які хотіли би щось внести в загальну творчість. Так? І тут ми можемо зрозуміти, що багато чого є. Тут представлені різні різнопланові роботи, навіть з тих, які ви принесли сьогодні до нашої студії, взагалі дуже цікаве оформлення, цікава подача, цікаві ідеї. Тобто, насправді, тут, я так розумію, краще, так, роботи з тих, які ви принесли? Как бы, знаете, у нас на фестивалі проходить відбір. Ведь мы не все работы выставляем. Понятно, что там все работы, которые мы выставляем у нас на фестивале, они прошли отбор, и они заслуживают внимания. Поэтому как бы, все, что вы увидите на фестивале, это заслуживает внимания, и можно подчеркнуть для себя что-то. Чем интересен наш фестиваль? Тем, что, ну, я говорил, что там до... 24 страны было там, да, там на иллюстрации прошло, в прошлом году там принимало участие 36 стран там, да, там, как бы, тут можно увидеть географию и менталитет тех стран, которые нам высылают работы. Здесь идет уже, можно сказать, научная такая работа. Там, да, можно ознакомиться с дизайнерами и с менталитетом тех художников, которые работают за границей. Я, знаете, взагалі дивуюся. Ну, и можно зрозуміти, що коли люди шлють, наприклад, в якісь європейські країни, ну, розвинені, так, ще можна зрозуміти. Коли це все тут відбувається у нас і в Дніпрі так само, то тут постає питання, як вам вдалося з'єднати, зібрати оцю всю кількість людей, і тим більше, якщо так, 36 країн було минулого, 24 там цього року, так, як так люди, вони вам довіряють, виходить? Ну, безусловно, там, там фестиваль має там таку продовжительність, там, и там такой вес, безусловно, уже, причем, что интересно, вот этот отрезок, можно сказать, прослойка людей, которые занимаются дизайном, изобразительным искусством, иллюстрацией, там многие там дизайнеры узнали о Украине, о Днепропетровске, саме через этот фестиваль, да, там они никогда не видели, не знали, что такое существует город, что такая страна у них, то есть есть там. Да, нам кажется, что нас все знают, но на самом деле не так, не все знают. З приводу плакату, взагалі, от я хотіла, знаєте, не лише поговорити сьогодні про фестиваль, а ще й про те, чим може бути цікавий плакат. Ну, насправді, ідея та зміст, так? І є, мабуть, якісь критерії, от за якими ви можете зрозуміти, що це вже от є той художник, який повинен брати участь саме у цій категорії, так? Коли ви знаєте, що ось він плакат побудував так, як потрібно. Що повинно бути? От, смотрите, это є фестиваль, там, говорите, а там і давати якісь указівки там дизайнерам, художникам, це не входить в нашу компетентність, по одній причині, тому що ми займаємося тільки відбором, ми слідимо за тим, що там присутнє, присылается, на каком уровне там, там присылают нам материал, там, да, там, и можно ли его выставлять или нельзя, там, он достоин там, как бы, того, чтобы его выставить. Тут еще интересно, можно сказать, там, а какое вы имеете право там, оценивать этих людей там, и говорить, что этот человек может выставляться, этот не, то есть этого будем выставлять, этого не будем выставлять. Да, там хороший вопрос. Я, знаєте, все хотіла, думала спитати, але якось думала, що ну, ви дуже компетентні люди у цьому питанні. І якщо вам довіряють вже протягом стількох років, то, мабуть, це питання може бути зайвим. Смотрите. Здесь ми дуже скрупульозно підходимо к відбору роботи. І ми не вибираємо роботи. А жюрі є? Ми не займаємося відбором. Займається відбором жюрі. Жюрі. От, я ж якраз і кажу, що є жюрі. У нас
там состоит из пяти человек. Угу. Каждый человек с разной стороны. Мы берем людей там, именно с разных стран, чтобы с разным видением, с разным менталитетом подходили, чтобы не было такого, что нам говорили, что мы там присужим кому-то какое-то место там. Мы очень толерантно к этому относимся, и там, для нас очень главное – это репутация там, да, нашего фестиваля. Поэтому те люди, которые у нас находятся в жюри, мы делаем выставку этих людей вместе с работами, фестивальными работами. Угу. Ну, это же именитые люди, да, уже, это так, же именитые, это уже серьезные люди, которые там, там чего-то добились и прославились это. В этом направлении. Там. Плюс это в последнее время очень много профессоров принимает участие в этом, да, там, фестивале. И вот у меня как бы, тоже интересно то, что думаю, ага, значит, если профессор принимает участие, значит, они серьезно относятся к нашей работе и к нашему фестивалю. Там. Фестиваль имеет возможность познакомить всех зрителей и всех наших гостей, которые приходят на фестиваль к нам, познакомить с теми художниками и с теми работами, и даже и с тем направлением в дизайне, в иллюстрации и в плакате, что происходит на сьогоднішній день в мире. Там. Просто неймовірні роботи, от зараз ми бачимо, які присилають вам. Це говорить лише про те, що рівень цього фестивалю надзвичайно високий. А як погодились люди взяти участь саме в членах журі? Тобто, якщо ми говоримо зараз про учасників, це одна справа. А от журі, так, ці п'ять осіб, які погодились, вони, мабуть, повинні були мати для себе, не знаю, там, якусь вигоду, можливо, чи як. Чому вони погодились? Заради чого? А це є престиж. Это, значит, вот наш фестиваль, он довольно-таки очень известный за рубежом. За ним наблюдают. И сейчас благодаря там, новым технологиям, там, интернету, там, да, там, вы можете находиться где угодно, там, да, там, и делать все, что хотите, там, да, там, и о вас будут знать и видеть весь мир. А как же роздрукувати? Як тоді роздрукувати? Вот они вам прислали, вы же тоді потім в одному єдиному форматі, мабуть, повинні все це роздрукувати, да, так? Да. Они нам высылают в электронном виде работы и с определенными задачами, то есть, которые ставятся перед ним, там, перед печатью. Там. Мы это печатаем, распечатаем и показываем. Вот, я хочу поблагодарить наше городское управление культуры, там, Евгения Викторовича Хорошилова, за то, что он всячески вот, уже сколько лет принимает такое активное участие в нашем фестивале. Он дает нам возможность, как бы, там, он поддерживает на плаву этот фестиваль. И, ну, как бы, ну, тобто, якась робота, там, культурна, да, там, робота в нашому місті ведеться. Я зараз хотіла безусловно ще показати. Ось, дивіться, пане Анатолію, ну, давайте ми подивимось ті роботи, які можна глянути. Так, ось, можна їх розвернути. Правильно я роблю? Давайте ви, краще там, розкажіть, будь ласка, що там, це, як це дивитись? Смотрите, я принес несколько робот, там, да, там, ви можете увидеть, чому я принес різні страни, тобто різних художників роботи, потім і з різних стран. Там, от, у нас первые работы там есть, это тут есть Иран. Это вот, иранский художник. Иранский художник. Там, вот сказка, там, которую оформляют иранские художники. Мы знаем, надзвичайні что роботи. Да, подивіться, какие гарні тваринки. Дуже класний стиль. Ми знаємо, що от Іран, у них завжди там свій стиль, свій колір, там свої традиції. І от ми настільки, ми бачимо на сьогоднішній день, благодаря там мир настільки розвивається і настільки він взаємодіє з різними культурами,
и с разными странами. Да, там много стран друг у друга перенимают какие-то там опыты, перенимают традиции, но вот остается все равно вот культурный вот такой... Вот такие почерк иранский почерк все равно тут будет, есть, так? Да, а тут что? Кто... Это Словения там. Словения? Да, вот Словения там, да. И вот мы видим Словению, угу. Вот это там... Теплі такі роботи, да, дуже. Вот, угу. Настолько, опять же, такі, такі сімейні, і ви можете ощутити от, культуру цієї країни. Там, да, там, от, через искусство, через художника ми можемо понять і постичь, що таке є народ, що таке є країна, і як угу. Вона розвивається, і куди вона йде. Там, да, що, там. Оце, а ну давайте вже ми всі зараз вот, подивимося, ну, хто тут є. Ми тут теж бачимо Словенію, там, да, золота рибка. Там, да, там, угу. Смотрите, насколько интересна интерпретация там, там работы. Такая вот она, даже разнокольорова золотая рыбка. Конечно. И вот тут мы увидим с вами разные техники, мы увидим с вами аппликацию, мы видим с вами там рисованные картинки, мы видим с вами там компьютерную обработку. Так? Это мы, Словения? Да, это Иран. Это тоже Иран? Иран, Иран. Угу. И вот мы видим Украину там. Это Харьков, да, Харьков. Вот школа там. Я считаю, что там Харьковская школа довольно-таки очень сильная в иллюстрации, очень мощная там. И настолько как бы... Ведь нельзя сказать, что художники варятся только в своей культуре, и они не смотрят на то, что происходит за пределами их страны. Безусловно, художники общаются, безусловно, художники делятся информацией и друг у друга перенимают опыт. Это есть. И вот фестиваль дает возможность нам как бы понять и окунуться в тот мир многообразия иллюстрации и графического дизайна, и предметного дизайна, что происходит у нас в світі, що відбувається. Да, от зараз теж ми можемо подивитись на ці ілюстрації. Я трошки настолько, вище от, підніму. Вони теплі, настолько, теплі, теплі от, надзвичайні да, такі зимові роботи. Плюс, що цікаво, в нашому фестивалі приймають участь не тільки професіонал, да, там, от, професіональні дизайнери, художники, але ми привлекаємо і учебні заведення, вищі учебні заведення, там, і даємо можливість если работа заслужит внимания, там, да, там, показать работу студента. Это дает... А тут есть работы студентов? Вот, вот у нас а, вот, как, Харьков. Да, Харьков, вот, работа студента. Там. Ну, и вот, на высоком уровне да, там, работа. Причем, ну, я же говорю, вот, настолько интересная школа харьковская, мне очень нравится, там, и львовская очень интересная школа. Там. Причем у нас в Украине... разные, то есть разные школы, там, да, разные регионы имеют свой определенный почерк. Угу. И вот этот почерк виден, там даже видно, как готовят то есть, студентов, и как готовят там, иллюстраторов, там, да, там, профессионалов, там, и видно, как, в каком зараз направлении они я двигаются. Я ще там. Покажу ось такі цікаві роботи, просто хочеться у нас все побачити плакати, ближче. Там, да, плакати, там, так? Це приклади плакату. Плакати, да, там, это к фестивалю там, кінематографії. Это делали плакати наші. Так, ось так це виглядає. Да, там, я трошки ближче, бо бачите, є відблиск, ось так. От, це робили плакати наше журі. Там це робота там членом журі. Ну, ми бачимо, наскільки зараз скільки всього може передати плакат. Ви ж да, бачите? Там, причому плакати, то ми бачимо іранський плакат, там, да, бачимо національний традиційний колорит їхній, да, безусловно. От настільки інтересно, навіть от прийти, ну, представьте собі, там на фестивалі у нас около 800 робіт там. Це можна ходити, це настільки большой там об'єм. Але наскільки ми можемо емоційно насититись, так? Скільки ми можемо всього побачити і як ми культурно можемо себе збагатити. Я вам дуже дякую, пане Анатолію, що прийшли сьогодні до нашої студії, стільки всього принесли, ми познайомилися тут з різними техніками, з різними, ну, такими різними жанрами, бо насправді люди
використовують усе своє, свій колорит, теплоту дають якусь, так? І тут в кожній роботі можна побачити щось своє і довго можна роздивлятися кожну роботу. На жаль, нашого часу не так багато, але вистачило для того, щоб все це побачити, ознайомитись, ну і, звичайно ж, приєднуватись, так? Я думаю, що у вас буде ще декілька слів для того, щоб покликати людей приєднуватись до вас. Знаєте, я був в Германії, в Берліні, оказується, в Берліні 180 музеев. 180 музеев только на один Берлин. Там, да, там. Я хочу, чтобы у нас в Днепре было столько же музеев, сколько в Берлине. Я хочу, чтобы люди наши там видели и ходили по музеям, ходили по выставкам, чтобы они просвещались и развивались в этом направлении. Там. И чтобы наши там, власти там, как бы, всячески содействовали этому развитию, потому что это и есть культура. Культура развития наших людей, там, и это есть настолько там ценный материал, который можно там использовать и использовать в разных направлениях. Там, там, да, там город может для себя использовать это, там, там студенты могут для себя использовать, и профессионалы могут для себя использовать, а типографии издательства могут для себя использовать, потому что типографии издательства, они могут познакомиться у нас на фестивале с иллюстраторами, с художниками и заключать с ними сделки и контракты. Там. Это довольно-таки очень важно, потому что только на фестивале, я считаю, что можно там, увидеть уровень людей, там, увидеть, что он может сделать и познакомиться с ними, ну и начать совместные какие-то проекты делать. Там. Плюс, знаете, вот, так как мы уже 16 лет проводим фестивале, то у нас большое количество работ накопилось. Угу. Я надеюсь, что, может, когда-то мы сделаем музей. Це було б дуже там, цікаво, що, пане Анатолію. Я теж дуже сподіваюся, що насправді все це вийде. І я вам бажаю великого успіху. Вже ви багато чого зробили. Ну і щоб цей фестиваль лише розвивався, з кожним роком все більше людей, більше країн приєднувались до вас. Ну а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.